Ну і більше про збиті над Чорним морем безпілотники не лише. Поговоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, щойно в нашому ефірі був сюжет про збитий американський безпілотник над Чорним морем. Чи була це провокація, на вашу думку? Чи було це скоєно за вказівкою Кремля? Ну, ви бачили самі кадри, як діяв. Це лише, мабуть, один з епізодів, який оприлюднили американці, так, для того, щоб показати всьому світу, хто ж насправді агресор і хто чинить такі речі. От, власне, чи була провокація, чи погодили це пілоти з своїм вищим командуванням там, чи з Кремлем? Ну, очевидно, що ніхто не ризикне там робити якісь дії з літаком, який належить супердержаві, так. Ну, але я думаю, що на руській землі вони все можливе, тому можливо і якісь витівки вони собі дозволяють інколи робити. Але все ж дотримуюсь, ну, як моя особиста думка, що все ж таки було це планомірно погоджено. Польський президент Анджей Дуда анонсував передачу Україні МіГів-29. А про яку кількість літаків йдеться, якщо можна, звісно? Якої модифікації? І чи варто чекати авіаційного кулака тепер створення? Ну, власне, про МіГи сьогодні запитують вже цілий день, тому що це така новина, яка дійсно стала такою вже популярною. Мова йде поки що про заяви польської сторони про перші 4 міги, так, наскільки я розумію. Що це за літаки? Ну, це радянські літаки, які, зрештою, є і у нас. Так, лише мова йде про те, що вони пройшли певний етап модернізації. У чому полягає ця модернізація? Ну, мабуть, це GPS-навігація, мабуть, це певні засоби зв'язку, які там уніфікували під стандарти НАТО, можливо, система розпізнавання свій, чужий і так далі. Але ж основне, що потрібно, що вимагається від літака, яке є основне оборудовання, це РЛС літака, радіолокаційна станція, яка виявляє цілі, і його озброєння. Це все залишилося радянським, тому говорити про якусь там суттєву модернізацію чи тим, що поможе він якось краще воювати, ну, навряд чи доводиться. Але в будь-якому разі ми дякуємо нашим партнерам, і якщо це буде Словаччина ще і Польща, для того, щоб підтримувати наші спроможності вже зараз, тому що це та авіація, яка сьогодні воює на фронті, з якою льотчики витискають якомога більше, витискають усе можливе, щоб бити окупантів. Нагадаю, що змігів запускають ракети ХАРМ по ППО противника, намагаючись таким чином надавати більше можливостей нашій ударній авіації, намагаючись прикривати їх з повітря. Так само міги використовуються і для прикриття від ракетних ударів противника крилатими ракетами та дронами. Ну, не є надто ефективними радянські літаки в перехопленні саме крилатих ракет та дронів, тому що дійсно, ну, літаки 70-х років з цим непогано упорались західні винищувачі, які, в принципі, для того і створили, щоб бути частиною протиповітряної оборони держави. Посили також ці міги, якщо будуть надходити в Україну, також і ремонтну базу нашу, тому що, як зрозуміло, техніка зношується, техніка стара, як я сказав, працює на межі своїх можливостей, але ж з літаків можна один одного міняти запчастини, знімати двигуни, вугли, агрегати та інше бортове обладнання і таким чином шляхом донорства збільшувати спроможності цієї авіації. В Україні почастішали повітряні тривоги. Вчора 3, позавчора 5. А з чим це пов'язано? Це така нова тактика ворога на моральне виснаження? Чи це якісь, не знаю, розвідувальні операції він веде? Ну, бачите, почастішали тривоги, це факт. Ми бачили позавчора, скільки було тривог. Ми навіть були змушені на командуванні показати, що саме відбувалося, щоб люди особливо не були такі панічні настрої, тому що злітав Міг-31 не лише як зазвичай з ракетою півтори години, а злітав він на короткі дистанції, скажімо так, робив коло, сідав. Це були, мабуть, тренувальні польоти. Ну і власне почастішали, і у нас народження нових телеграм-каналів.
атак, які просто бум телеграм-каналів, з яких люди отримують інформацію, і ведеться обговорення дискусії, що ж це за тривога, варто чи не варто йти в укриття. Давайте ми зробимо там жовтий рівень небезпеки, помаранчевий, зелений, фіолетовий, такий і так далі, і так далі. Червоний. В чому небезпека цього? В тому, що люди почнуть брати інформацію з інших джерел, почнуть ставитись по-своєму до дотримання сигналів тривог. Я хочу нагадати, що усі тривоги небезпечні. Я хочу сказати, навіть коли ви впевнені, що це працює наше ППО, скажімо, десь в Київській області, збиває вона там 1-2 безпілотники, а можуть працювати 2-3-4 ракети тут, як вийде, як повезе, усе це впаде вниз. Ракета важить доволі таки багато, так, є вибухова речовина. І навіть коли наше ППО успішно відпрацювало по безпілотнику, усе це діло впаде вниз на голову, впаде вниз на землю. І тому слід дотримуватися таких тривог. Інші види небезпек. Ми бачимо, ракетна небезпека зі сходу. Східні частини одразу покриваються, Україна, червоним кольором в додатках. Українці це бачать. Без варіантів. Балістика летить дуже швидко і дуже небезпечно. Ми її збивати не можемо ніякими засобами сьогодні в Україні. Це дуже небезпечно. Працює тактична авіація. Це Су та міг ворога, ну, Су-27, Су-30, Су-34, Су-35. У них є на озброєнні ракети, керовані авіаційні, які теж доволі мають великий запас кілометражу, так, мається увазі велику відстань ураження і можуть долітати таки доволі таки далеко. Далі маємо, зрозуміло, що ракетну небезпеку від стратегічних бомбардувальників, а також від кораблів. Вже насувається хвиля ракет, по місцю перебування ракет оголошується повітряна тривога з заходу на схід. І найголовніше на сьогоднішній день, про що дуже багато питають, це повітряна тривога від МіГ-31К. 6 прильотів 9 числа, перед цим кілька тижнів тому 2 прильоти кінжалів. Тому говорити про те, що МіГ-31 з носієм кінжалу це так собі тривога, не можна. Це доволі таки небезпечно. Хочу лише сказати, що раніше не оголошувалось десь з півроку тому сигнал повітряної тривоги, коли злітав МіГ-31. І хочу сказати, що два моїх знайомих, на жаль, загинули, так, навіть не знаючи, що по них прилетіло. Тому це надзвичайно важливо дотримуватись усіх тривог. І жодного там меншого рівня чи більшого рівня немає. Просимо і ще раз закликаємо усіх від повітряних сил дотримуватись цих сигналів. Пане Юрію, повністю підтримую. Бінарна система. Або людина жива і бореться, або вона мертва і вже нічого не робить. Ну, смерть і життя. Безпека і небезпека. Пане Юрію, Ден Гемптон, американський ас, в інтерв'ю «Голосу Америки» порекомендував Україні найняти досвідчених пілотів на F-16. І навіть сказав, що сам готовий поїхати. Як гадаєте, це робочий варіант для нас чи ні? Ну, я вам хочу сказати, навіть з іншого боку підійти. У нас є на сайті Міністерства оборони, здається, так, де закладка, де можна, власне, подати анкету і потрапити в іноземний легіон. Так, це діє для військовослужбовців різних країн, для громадян, які не є громадянами України, вступити в лави Збройних сил України. То питання риторичне, так? Ну, чому ні? Я думаю, що усе можливо. І хочу сказати, що на сьогодні, до речі, додати, ще вже говорив сьогодні в ефірі національного марафону, те, що дійсно сьогодні відбулася така знакова подія. Сьогодні командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Олещук виступив на симпозіумі серед учасників, яких були командувачі повітряних сил країн-членів НАТО, і звернувся, розповів, що відбувається зараз в повітряному просторі України, що відбувається сьогодні взагалі на театрі бойових дій, і закликав створити таку авіаційну коаліцію на кшталт танкової коаліції, щоб підтримали Україну, щоб на всіх рівнях допомагали все-таки просувати рішення про те, щоб нам надати все ж таки літаки, ну такі як F-16 чи інші літаки, багато цільові, четвертого покоління, які зможуть нам захиститись від повітряного тероризму, про який ми з вами говорили, так, збивати ті крилаті ракети та шахеди. Ну, а також допомогти нашим наземним військам, які героїчно боронять і фортецю Бахмут на всіх фронтах, швидко деокупувати наші території. Це, безумовно, мрія всіх наших льотчиків, мрія всіх українців отримати гарні крила, гарну авіацію і стати таким собі щитом на правому фланзі. Я думаю, весь світ має бути цивілізований, в цьому зацікавлений.
Пане Юрію, дуже вам дякую за розмову. Це Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам. Все добре.